День незалежності України в Солотвинській територіальній громаді супроводжувався рядом урочистих подій. Дійство розпочалося в селі Нижня Апша з виконання Державного гімну України. З вітальними словами виступили представники органів місцевого самоврядування та поважні гості, партнери з Румунії та баронеса Емма Ніколсон, яка вже вдруге відвідує Закарпаття. Баронеса передала українцям теплі слова підтримки від британського парламенту та всіх громадян країни. Я дуже рада відвідати Україну вдруге, і я дуже вражена. Привезла з собою велику підтримку для вашої держави. Я член Палати лордів, яка є найвищим керуючим органом. І парламент Великої Британії, і всі громадяни повністю підтримують Україну на 101%. За участі усіх поважних гостей урочисто відкрили довгоочікуваний і надзвичайно необхідний усій громаді дитячий садочок Альбінуца. На цей день в Нижній Апші чекали 2 роки. Будівництво завершилося ще у 2020-му, проте через карантин та повномасштабне вторгнення відкриття садочку відклали. Ми святкуємо 2 свята. Це День Незалежності України та відкриття новозбудованого сучасного садочку. Заклад, потужний заклад встановить 100 дітей на 4 групи розрахований. Мешканці цього села дуже чекали на цю подію, оскільки були змушені возити своїх дітей в сусідні села. Далі учасники прямують до Нижньоапшанської лікарні оглянути нове сучасне медичне обладнання, яке передали представники колегії адвокатів Румунії. Це дуже така якраз потрібна для надання медичної допомоги переселенцям, які живуть у нашій громаді, десь більше як 3 тисячі людей. І думаємо, що ця апаратура сучасна допоможе покращити нашу медичну допомогу цим людям. Загальна вартість наданого обладнання – 270 тисяч євро. На цьому підтримка з боку Румунії не закінчується. Через 3 тижні очікують на прибуття наступної частини допомоги. Для нас велика честь бути тут присутніми і побачити ще один вид допомоги зі сторони спілки адвокатів Румунії. Від сьогоднішнього дня ми будемо надавати не тільки юридичну підтримку, а й матеріальну. Її можна побачити в лікарні в Нижній Апші. Загалом ми виділимо матеріальну допомогу на суму 800 тисяч доларів. Перша частина – це медичне обладнання, яке вкрай необхідне як для мешканців територіальної громади, так і для внутрішньопереміщених осіб. Раніше пацієнтів направляли до інших медичних закладів, проте тепер з сучасним обладнанням у лікарні зможуть надавати всю необхідну допомогу. Тут безкоштовно обстежуватимуть як мешканців територіальної громади, так і вимушених переселенців. Загалом передали переносний цифровий рентгенівський апарат, ендоскопічну стійку та УЗД-апарат. Ми їм дуже вдячні. Наші люди, наші з ОТГ, вони всі дуже задоволені, бо вони це то все безкоштовно отримують у нас дослідження. На завершення продуктивного дня у Солотвині відкрили інклюзивно-ресурсний центр. Заклад обладнаний усім сучасним устаткуванням. Будівництво та надання необхідної допомоги обговорювалося в ході першого візиту баронеса Емми Ніколсон на Закарпаття. І ось результат. Заклад з новим обладнанням та ізраїльською методикою лікування, потужності якого дозволять надати допомогу 300 дітям. Я зроблю фотографії і покажу своїм друзям з Великобританії, а також благодійник. На наступний день ми відвідаємо ще 2 інклюзивні центри, які також потребують підтримки, за словами голови громади. Під час воєнного стану нам ні в якому разі не можна забувати про дітей з особливими потребами. Ці діти потребують екстреної допомоги від нас, від дорослих. Так як в Україні воєнний стан, увага до цих дітей менша. Вони стоять на 2-му місці. Я вже 30 років представник парламенту, і всі члени парламенту добре знають, що люблю турбуватися про діток з особливими потребами. Тому я дуже рада бути сьогодні тут. Дякую. Ці урочисті заходи неабияк підняли настрій мешканцям громади у цей святковий день. Я вважаю, і це приклад Російської Федерації, всієї агресії, що би не сталося, не зламати український дух. І ми показали всім закладами, що ми працюємо, розвиваємося, переможемо і будемо європейською державою.
Після відкриття інклюзивно-ресурсного центру підписали меморандум між Солотвинською селищною радою та фондом «Амар» про будівництво денного стаціонару. Заклад зможе обслуговувати не тільки Солотвинську територіальну громаду, а й мешканців всієї Тячівщини та Рахівщини.